Кушадаси – так зветься місто в Туреччині, де встановлені пам'ятники з голубами миру. Його й виткала художниця на своєму гобелені. Для мене дуже важлива участь у турецькій виставці, адже якщо я буду приймати участь в цій виставці, то мої роботи побачать люди з Туреччини, східна аудиторія. Ось, наприклад, таку гарну роботу виткала я для цієї виставки. Це назва цієї роботи – Кушадаси. Кушадаси – це назва турецького міста, де знаходиться пам'ятник голуби миру. До виставки, яка відкриється в Києві 10 серпня, художниця готує інші ткані роботи в стилі етно. Неначе писанка «Село», «Іриси», «Дари осені», «Народні мотиви», «Таємниця лісу». Майстриня каже, самобутні народні мотиви в роботах декоративно-ужиткового мистецтва за кордоном цінують, зокрема у Польщі. Для поляків це мистецтво нове, вони такого не бачили, якщо чесно. У них є все, і валяння вовни привозили, і різні там вироби такі декоративні, да, різні. А ткаса вони не бачили, це для них був шок. Частина гобеленів майстрині зараз експонується в Кам'янець-Подільському музеї на її персональній виставці. А для мотивації гуртківців районного будинку школяра опановувати народні ремесла та займатися декоративно-ужитковим мистецтвом вона і інші викладачі і методисти в серпні теж відкриють художню виставку. Майстриня каже, на міжнародний рівень зі своїми гобеленами вийшла одразу, виставивши роботи в мережі інтернет. То відчуття, що ти щось можеш, людям подобається, що ти несеш оцю красу до людей, і вони з задоволенням розглядають твої роботи, питають, а що воно, як воно, от людям хочеться. Я зрозуміла, що я хочу багато цим займатися. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.